Привіт! Так заводиться мій двигун на холодну взимку. А для того, щоб він заводився краще, я покажу тобі, як поміняю свічки накалювання в самому двигуні. Нагадую, що в мене 1,5 К9К, тож поїхали. Щоб дістатися до свічок, потрібно зняти кришку. Все воно тримається на болтах 10 розміру. Тобто або голівка, або ключ на 10 і все знімається. Плюс скоба на металевій трубі. Ну а поки я розбираю, розповім тобі, для чого ці свічки взагалі потрібні в дизельному автомобілі. У холодну пору року, коли ти заводиш свій автомобіль, ці свічки підігрівають суміш повітря і дизельного палива, коли ті поступають у камеру згоряння. Завдяки цьому автомобіль заводиться набагато легше, а у парі зі свічками, які нагрівають антифриз, прогрівається автомобіль у рази швидше. Я зняв кришку і тепер маю доступ до контактів наших свічок. Дістатися до них не так вже й легко. Справа два контакти трохи коротші, зліва вони довші, тому що доступ до них набагато гірший. До речі, коли знімав свій крайній лівий контакт, то зрозумів, що він був не повністю вдягнений на свічку. На самих свічках, а також поряд з ними, дуже багато бруду. А тому в ідеалі продути все там стиснутим повітрям. Все, що в мене було, це невеличкий компресор, тому продував тільки ним. Одразу після цього краще запшикати все рідким ключем, для того, щоб свічки викручувались легше, що я і зробив. А зараз покажу, як швидко перевірити, справна свічка чи ні. Беремо дріт, один кінець кидаємо на плюсову клему, іншим треба доторкнутися до свічки. Якщо буде іскра, значить свічка справна, але це не дає гарантію, що вона на всі 100% виконує свою функцію. Чим краще іскра, тим більш справна наша свічка. Тобто так ми можемо просто перевірити, нагрівається свічка чи ні. Більш ретельну перевірку краще робити мультиметром. На відео чомусь іскру майже не видно. Спробую трохи з іншого ракурсу. Ось тут було видно. Іскри були дуже слабкі, а значить свічки майже не виконують свою функцію. Щодо свічок, які буду ставити, це так само іскра, як і в попередньому відео. Номер бачиш на екрані. Я взяв ось такий інструмент, але, як виявилось, даремно, тому що він зовсім не підходить. Свічки мають напругу 4,4 вольти, і щоб їх відкрутити, потрібна голівка на 10. Довга голівка на 10. А далі я спробував викрутити свічки зі свого двигуна отим от інструментом, тобто двосторонньою голівкою, яку я придбав до цього. Через брак місця я просто не зміг її провернути. Тому я почав вигадувати різні речі. Перше, що я спробував, це провернути голівку за допомогою ключа. Але ключ так само провертався поверх голівки і відкрутити мені не вдалося. Голівка була зроблена з м'якого матеріалу і вона просто проскакувала крізь ключ. Далі цю голівку я просто забив на ключ меншого розміру і так само намагався відкрутити цим інструментом. Але не вийшло. Голівка гнулася і не піддавалася. А все, що було потрібно, це просто голівка на 10, але довга, нестандартна. Я її замовив на сайті, а мені прислали 8. Тому довелося на вихідних їхати і просто купувати в іншому магазині. І з нею все пішло набагато простіше. Чи то завдяки рідкому ключу, чи то свічки були не сильно затягнуті, але відкручувати їх було дуже легко. Хоча я читав коментарі, що в деяких випадках вони навіть ламалися. Тому рекомендую рідкий ключ використати хоча б за 20-30 хвилин до того, як будеш відкручувати свої свічки. І не забувай про велику кількість бруду. Діставати свічки потрібно обережно, щоб цей бруд не потрапив всередину. Ось так виглядає моя свічка. Судячи по іскрі, яка була, і по кінцю свічки, вона вже нормально не працювала.
Ну і так само обережно треба вставляти нову свічку. До речі, я використовував інструмент, який взяв у магазині дрібничок, і він дуже допоміг мені. По-перше, ним дуже зручно діставати і вставляти свічки, навіть трохи закрутити вийшло. По-друге, коли в мене впало кілька болтів, цим пристроєм я дуже легко дістав їх. Ну і коштує він приблизно 60 гривень. Він у мене лежав приблизно півроку і ось нарешті знадобився. Ось так він працює. Прикольна штука. І так само легко дістати вже викручену свічку. Ось так виглядають свічки, які я дістав. Стояли в мене свічки фірми Беру. Німеччина робить їх. На кінці кожної свічки вже видно деформація свічок. І з часом ця деформація може привести до того, що свічка просто не буде вийматися з свого посадочного місця. Таке в мене було, коли я міняв свічки підігріву охолоджувальної рідини. Саме через це мені довелося повністю знімати весь блок і випилювати звідти свічку. Ну і це була одна з причин, чому я вирішив все ж таки замінити свічки, які в мене стоять у двигуні, щоб не було такої самої проблеми. Ну і раз вже поліз сюди, вирішив одразу замінити мембрану масловіддільника. Придбав я її у китайських друзів на AliExpress і ціна була близько 200 гривень. Виглядає ось таким чином і знаходиться вона ось тут, під кришечкою. Для того, щоб зняти кришку, простіше за все використовувати ніж. З усіх боків просто потрібно потихеньку піддівати її і кришка подасться вгору. Головне нікуди не поспішати і робити це поступово. Стару мембрану просто треба піддіти і дістати. Вона в мене виглядає ось таким чином, і вона жорстка. Тобто резина вже втратила свої властивості. По формі вони трохи розрізняються, особливо центральна частина. Товщина майже така сама, але нова більш м'яка. І, як мені здається, буде краще виконувати свою функцію. Ставлю мембрану на місце і закриваю кришкою. Міняю я її виключно в цілях профілактики, тому що вона постійно знаходиться в роботі, через що вона може зноситися, порватися або, як у мене, просто задубіти. Ну і, як ти знаєш, профілактика завжди краще, ніж ремонт. Закривається дуже легко. Готово. Залишилося все зібрати докупи. По факту, не враховуючи час, який я витратив на те, щоб все ж таки знайти потрібну голівку, в мене заміна свічок зайняла десь 40 хвилин. Складного нічого немає, як ти можеш побачити, якщо в тебе є потрібний інструмент. Головне ставити патрубок інтеркулера до кінця, тому що між цими збираннями-розбираннями я його вставив не повністю, і з-під капоту в мене трохи свистіло. Якщо будеш міняти їх самостійно, не забувай про рідкий ключ. Він реально допомагає дуже легко відкрутити ці свічки. Перевіряю результат роботи. Двигун був повністю холодний і завівся швидше, ну і, судячи з звуку, набагато легше. Буду вдячний за вподобайку під відео, за мою роботу, ну і дякую тобі за перегляд.